Потрощене житло, місцеві підприємства, дороги. Терор Нікопольщини не вщухає. З боку тимчасово окупованого енергодара росіяни гатять з градів та важкої артилерії по мирних мешканцях. Цієї ночі армія агресора 8 разів обстріляла території району, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Під ворожий вогонь потрапили 4 громади – Нікопольська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська. У Нікополі після атаки вирви на дорогах, розірвані лінії електропередач. Крім того, пошкоджень зазнали транспортне та 3 промислові підприємства. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та одного магазину. Також побиті півдесятка будинків та господарських споруд, автомобіль та скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. На решті території зараз ще працюють рятувальники та встановлюють наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.